16 червня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 17 ударів по районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 6 кацапських аеробалістичних ракет Х-47 «Кінжал», 6 крилатих ракет «Калібр», ударно-розвідувальний гелікоптер К-52 та 7 розвідувальних безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили пункт управління, 3 райони зосередження особового складу, 5 артилерійських підрозділів на вогневих позиціях, 4 станції радіоелектронної боротьби та ще 2 важливих об'єкти рашистів. В районі тимчасово окупованого Токмака пролунали вибухи. У тимчасово окупованому кацапами Криму через начебто відключення автоматики підстанції було припинено електропостачання в Севастополі, Ак'яр та Алушті. Неспокійно на території рашистського рейху. Неподалік Москвабаду сталася пожежа поруч із ТЕЦ. В Гаукурськ масштабна пожежа сталася на складі текстильного підприємства після нібито атаки безпілотника на розташовану поруч вишку зв'язку. Постскриптум. Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Свої втрати рашисти намагаються всіляко приховувати. Зокрема, командування окупантів встановило новий порядок лікування поранених ПСИ-головців, згідно з яким евакуації до РФ підлягають виключно офіцери. Сержантський та рядовий склад ординського війська, незалежно від важкості та складності поранення, підлягає лікуванню на тимчасово захоплених територіях України. Для забезпечення виконання цього рішення загарбники збільшують кількість ліжкомісць у переобладнаних під військові шпиталі навчальних та медичних закладах тимчасово окупованих населених пунктів України.